Привіт, це «Ідеї для оселі» і я, Андрій Альон. Останніми роками для оздоблення стін використовують найрізноманітніші матеріали. Облицювальна цегла, скло, дерево, ПВХ і так далі. Але фасадні штукатурки не здають своїх позицій. Розмаїття кольорів і фактур – їхній неабиякий козир. Дайте пару хвилин, і ми покажемо, що із цього можна зробити. Консультує генеральний партнер рубрики «Національна мережа будівельно-господарських гіпермаркетів «Епіцентр». Стіни, оздоблені декоративною фасадною штукатуркою, не лише гарні, але й міцні, практичні і довговічні. Декоративна штукатурка не боїться вологи, її навіть можна мити. Крізь неї проникає пара, тож стіни дихають. А температуру витримує від мінус 50 до плюс 60 градусів. Обираючи фасадну штукатурку, вам треба розуміти, який кінцевий вигляд будуть мати ваші стіни. Це може бути структура з явними бороздками, тоді вам потрібен короїв. Або це може бути рівномірна камінцева структура, тоді вам потрібен міні-граніт. Власне, рельєфний малюнок залежить від кількох чинників – інструментів, технологічних прийомів нанесення та розміру і форми зернистого наповнення. Це може бути мармурова крихта, кварцевий пісок, залежно від вашого вподобання. Шпатель або кельма – це допоміжний інструмент. Нею удобно накладати матеріал на металеву, на півтерку. А вже нею наносити матеріал на поверхню, дотримуючись кута 30-45 градусів до поверхні. Поверхню за добу вкривають спеціальною кварцовою ґрунтівкою. Тоді штукатурка надійно візьметься до основи. Працюють з акриловими штукатурками за правилами. Мокре по мокрому, від кута до кута. Тобто наносять матеріал квадратами довжиною метр, висотою 1.5 метра. Важливий нюанс – товщина шару. Принцип «що більше, то краще» тут не працює. Навпаки, наносити масу треба досить економно. Товщина шару має бути близькою до розміру зерна матеріалу. Остаточний борознистий ефект створюємо за допомогою пластикової терки. Залежно від характеру рухів під час затирання можна отримати різний малюнок. І ще на додачу кілька правил. Поверхня перед нанесенням має бути абсолютно сухою. Температура не нижчою за плюс 5 і не вищою за плюс 28 градусів. Працювати на прямих сонячних променях не можна. Звісно, фасадна штукатурка трохи дорожча за цементну піщану. Але вона має свої переваги. По-перше, вона наноситься дуже тонким шаром, тож у підсумку ви тільки виграєте. А по-друге, вона не дає усадки, тож не буде ані тріщин, ані щілин. Зважайте на це. Генеральний партнер рубрики «Національна мережа будівельно-господарських гіпермаркетів «Епіцентр». На сьогодні це все. Бувайте!